Привіт, Україно! Сьогодні їдемо ми за, як би це так назвати, ну, в принципі, не буду вигадувати ніяких назв, їдемо за запасними колесами для Славутича. Більш детально, що для чого, я думаю, розповім трошки пізніше. Їдемо ми в... в сторону Оріхова, то понятно, цей. Ясна Поляна, по-моєму, да? Ну так, да, по-моєму, Ясна Поляна. Ну ми помним, куди треба їхати. А по-моєму, ну Ясна Поляна, ну то вже більш детально, я думаю, скажу. Ну їдемо на таку, можна сказати, розбірку комбайнів. Ми там з цими людьми знайомі вже давно, брали ще на Ниву запчастини деякі, там як приходилось. І не тільки. Ось бачите, запотівше вікно Запоріжжя, тільки в'їхали. Ось, а зараз вже якби у нас переключилося це все діло, ми ж пішли на інший рівень, і зараз у них там розбірка донів є, не Славутичів прямо, а донів, і є у них колеса, сказали, що там три передніх, три задніх є з чого вибрати. Ми хочемо взяти повністю в комплекті, щоб були як запасками, щоб, не дай Боже, що, бистренько раз-раз поміняли і продовжувати роботу, щоб не чекати там, щоб комбайн не стояв, бо знаскільки. Так, в'їжджаємо на Дніпро ГЕС. В принципі, загальний стан, можна сказати, задовільний після ремонту, але на даний момент вантажівки сюди не пускають, все що важче загальною вагою 8,5 тонн. Тому що стан достатньо плачевний, взагалі конструкції, не асфальтового покриття там чи ще щось. А щось чули ми таке, що через 2-3 роки буде ставати на капітальний ремонт. Навіть на сьогоднішній день, як я кажу, вантажівки не пускають, пускають через мости, як вони, Преображенську. Але там і заторів ще більше стало, тому що, уявіть собі, якби Запоріжжя таке, можна сказати, транзитне місто, і весь потік транспорту направляється саме на мости Преображенського, де і без зайвих вантажівок, якби були проблеми, бо з бабурки там, вантажівки і легковики. Ось приблизно, от там ті мости, трошки сьогодні таке туманець. Далеко вони від нас, але тим не менш в тому напрямку. І тому якби ще більше навантаження на ті бідні мости сьогодні якби накладається. Ну, тим не менш, в принципі, і так дивовижа. Така, що якби я ще пам'ятаю трішечки, коли на Дніпрогеці були тільки дві полоси. Отам реверсивний рух був рух, одна полоса сюди, друга туди, ось тут, де їдуть зараз, виходить, з лівого берега на правий. Ми зараз справа на лівий. А на сьогоднішній день вже ж скільки це років, вже по 4 полоси висить, і вантажівки, які возять і по 60 тонн, можна сказати, з перевантаженнями, то ще нормальна якби конструкція була по витривалості. Так, в'їзд на проспект Соборний, найдовший проспект в Європі, там все таке, бла-бла-бла, але асфальтове покриття заставляє бажати кращого, якщо чесно, без прикрас. Вантажівок тут їздять, вантажівки, максимум там таке, газончики, по товари, що возять, таке, іграшкове, або спецтранспорт. Фури там такого, нічого тут не їздять. Але, ось бачите, наліплено як лайна, то і брусчатку сюди вже клали. Ось дивіться, скільки тріщини всього. І це наш проспект. Все, проїхали Запоріжжя. Зараз у нас тут справа, десь через кілометр приблизно, буде Оріховський авторинок. А це траса на Оріхів, та що веде. Бачите, стан... Маріуполь. Цілком. На Маріуполь, на Оріхів спочатку, а потім вже ж далі там на Маріуполь. Теж тут був проведений ремонт, стан цілком задовільний. Власне кажучи, поки що як з міста тільки виїхали, нормальний стан, а там далі подивимося. Ось така картина з лісополосами. І свіжаком он випиляно, все на світі. Акація тут була, і молоднячок он пішов. Вон піньочок, свіжачок, бачили? Ось ще один. Херачать вообще, біба барабан. Нам здається, що без лісників тут так нагло не будуть пиляти, да? Ось свіжі сліди ось розворачувались, да, на асфальті. Таке. Отак і живемо. Приїхали ми на місце. Зараз питаємося у господарів, що їм надо, не хочуть вони взагалі, щоб ми їх там знімали. Що там у них є, немає. Якщо що, то знімемо, а ні, то вже
подивимося, коротше кажучи, заберемо те, що нам треба, і додому. Тун-тун-тун. А що на Білорус? На Білорус проще, раз-раз, і камеру поставили, і все. Ну, все одно ж проще, чим на цю. Пум-пум-пум. Так. Ну, короче, тут багато чого є, ну. Реклами вони не хочуть особливо, щоб там показували. То таке, для своїх, як то кажуть. Значить, ми виберемо те, що нам треба. І тоді вже вдома покажу вам більш докладно. Оце ось комбайн, блядь. Не те, що ваш там Славутич, да? Саш, оце комбайн, блядь. Ой, блядь, чуть не впасти тут. Зараз подивимося, блядь. Тут пару гаек прикрутить і можна в поле, бля. Ну а що? Кабіна моя. Диви, як усько тут. Ди. Ніякої ергономіки, пацани, ди. Во-первых, а знаєш, що яке нове файло? Щоб сонце не світило тобі. Ну. Не жарило. От бачиш, жарить. А, уменшений этот. Вікно уменшено. Ну да, так а що? Роботи. О. Так. Ну тут в кабіні лежить все, що треба. Глушитель, провода, панель приборів, ергономіка прямо зашкалює. Куди там вашому грьобаному Славутичу? Тим більше ви так ото трандите, правду не кажете за нього. Огонь машина. Ну, наверное, да. Ну, не наверное, це ж Ашка, получается, она 90-го года, да, там 80, може і раніше. Так, бункер, ладно, бог сни. 89-й? Ну, нормально. Вот така машина. Он ще рядом така сама машина стоїть. Огонь. Тільки вже без двигателя, ну то таке. Для цих, для любителів потрандіших Херсонмаш дебіли зробили воздухо, цей, вітра, короче, не по всій ширині молотарки. А ну, пацани, скільки заміряємо, скільки відстанеся від стінки елеваторів, оцих корпусу елеватора, і до вітров, до корпуса, скільки, а? Сантиметрів 10? Ні, блін. Та бог з ним поміряють, хай до наводи міряють. Ось ми вже і вдома, зараз будемо знімати шок-контент, блядь. Надо повиділуватися трошки. Зараз, підожди, я ж положу камеру, потім вже будемо стягувати. Хай стягує все, хай воно падає. Так може піддержати там щось. А ніфіга держати, хай воно падає, потихеньку, потім, якщо що, можна спробувати подивитись, щоб воно зацепило, воно опуститься, блядь, то можна підтримати. Ну, чи потім остановиться. Так, може, що половини, де його застягнуло. Ну, коротше, зацепили колесо і зацепилися за бортову на МТЗ, за мост. Зараз щось буде. Та Юра, ти де? Давай! Давай, їжай! Зараз трактор заведеться. А чё, так ще моє, хай би... Да. Глуши! Там і це, да, розтопорилася все. Моя удавка тут. Зараз, я жди. Зараз. Давай, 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 давай
попадає. Ось таке діло. Значить, в цьому колесі, в більшому, у нас переднє праве, оце, що тут стоїть, теж щось схоже є. Зовнішня частина, типа, різнута один раз і різнута ось другий раз. Але отвертка я туди тикав, ну, тобто це зовнішня частина, на запаску, на докатку, як то кажуть, піде з головою. Я думаю, ще накачаємо зараз, ну, докачаємо, тут трошки повітря є, але треба підкачати, щоб було нормальний тиск для зберігання. Тут вони, власне, у нас і будуть зберігатися. А оце заднє колесо, тут, виходить, воно зовнішніх таких якихось мінусів немає, тільки ось диск, видно, життя побачив, якби бортували його і не один раз. Ну, це таке діло, це як валдочкою, молоточком, воно все прекрасно вирівнюється, я думаю, без питань. І протектора є. Тут це у нас, виходить, Дніпрошина, а це Росава наша улюблена, да? Яка у нас на тракторі, в принципі, на МТЗЮКу нормально працює. Ну і, власне, буде працювати на комбайні, ну, коли це знадобиться, як то кажуть. Ну, хай лучше стоять запасками. Як зрозуміли, не захотіли господарі якби особливої там реклами, щось там по запчастинам, сказали, що у них так все добре, ну, не треба, коротше. Що там, де, хто і як, що, взяли і все. Все у них і так добре. Тож так, дякую за перегляд. Така поїздочка видалася. Тепер у нас апарат буде з запасними ногами. Протектор, бачите, відрізняється. Виходить, тут ось, ну, це ж з дона колеса, і виходить, десь півтора рази менше численність протекторів, ніж у нас. Ось, дивіться, у нас тут вони частіше, виходить. Ось. Ну, десь, да, в півтора рази. Ну, то таке. То все пусте. Головне, щоб вони були нормальні і готові, якщо що, замінитися в полі прямо, щоб не ночував, не до комбайну. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.